Стихійна торгівля в Україні знаходиться поза законом. Тим часом у Запоріжжі багатолюдні місця заполонили нелегальні продавці. Перехожим пропонують усе – від молока та м'яса до овочів та фруктів. Приваблюють заманливими цінами. Та чому у гонитві за економією можна занапастити здоров'я? На перехресті вулиць Запорізької та Шкільної розгорнулася активна вулична торгівля. Товари з імпровізованих прилавків потроху купують перехожі. Втім, аби бути впевненими, що продукти безпечні для вживання, у продавців обов'язково мають бути ліцензія та сертифікати якості. Чи є ліцензія на продаж або висновки лабораторії щодо якості товару? Не знаю, все просто не час. Немає висновків. А скажіть, будь ласка, не боїтеся, що можете потруїти людей товаром, який неналежно зберігається? Ні, я сама його їм. Запоріжців відсутність документів не лякає. Незважаючи на застороги, вони купують фрукти з рук. Покупати продукти в невідведених містах, в смислі рибу, м'ясо там і так далі, нельзя. А фрукти – це без проблем. Що на базарі вони грязні, що тут грязні. Епідеміологи стверджують, рибу та м'ясо невідомого походження дійсно не можна купувати. Адже вони можуть викликати низку захворювань. Крім того, застерігають, що овочі та фрукти так само можуть бути небезпечними для здоров'я. Той товар, який продається на так називаємих стихійних ринках, завжди є опасен в плані епідемічного відношення. Це може бути і кишечна інфекція, це може бути і дизентерія, це може бути ентеровірусна інфекція, ротовірусна інфекція, це може бути ботулізм. Фрукти і овочі теж проходять контроль. На стаціонарних ринках, супермаркетах, де вони продаються, вони проходять предварительно контроль качества, на содержання тих же нітратів і так далі. На стихійних ринках такого контролю, понятно, немає. Тобто, ісключити, що там однозначно не может быть этой продукции. Конечно, нельзя. Конечно, может быть продукция некачественная, опасная для здоровья. На тому ж перехресті, де продають фрукти, працюють реалізатори риби. Чи є документи у них? У нас всі документи є, я вам зараз покажу. От качественна, от накладна. Жінка надала дозвіл на продаж, підписаний районною адміністрацією, та відповідний висновок лабораторії щодо безпечності товару. Тож порушень закону у її діях немає. Втім, для стихійної торгівлі в Олександрівському районі це радше виняток. Ситуація стабільна, тяжела зі стихійною торгівлею в Олександрівському районі. Це ми еженедельні рейди, два рази в неділю проводимо рейди по боротьбі зі стихійною торгівлею при участі і поліції, і інспекції по благоустрою, і спеціалістів районної адміністрації. Ну, як ми бачимо, все равно люди продолжают выходить и осуществлять незаконную торговлю. То есть какое наказание за это? Ну, наказание – это протокол. Протокол до 1750 гривен, то есть возможен штраф. Сьогодні члени комісії з боротьби зі стихійною торгівлею саме проводять перевірку. У жінки, що торгувала фруктами, документів на робочому місці не виявилось. Вона зателефонувала власниці прилавку. Через кілька хвилин господарка без ліцензійної точки продажу з'явилась, пояснила – документів немає. Составлен административный протокол по статье 152 за нарушение правил благоустроя в части торговли в неустановленном месте. Ну, естественно, она прекратит торговать, и сотрудники полиции будут забирать у нее весы, конфисковывать, ну, составлять свой административный материал. Побачивши, что конфисковывают ваги, власниця прилавку стала поводитись агресивно. Тормоз вообще... Это кто? Кто? Это вы меня называете? Я еще раз говорю. Я не буду здесь играть, Артур. Изымай весы на основании осмотра. Все, сейчас мы проедем в райотдел для установления. Никуда я не поеду. Значит, я выпишу статью. Пожалуйста. Протокол задержания надо. Давайте. Після перевірки з власницею працює поліція, а продавчиня фруктів збирає товар, аби покинути місце, не передбачене для торгівлі. Та, як показує практика, усі знову повертаються з продуктами на точку збуту. І це в той час, коли на кожному з офіційних ринків міста завжди є вільні місця. Луїза Шубіна, Іван Дем'яненко, ТВ5.